Я доєдную до нашої розмови Ігоря Романенка. Він заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010. Ігор Олександрович, добрий вечір. Ще раз, будь ласка, добрий вечір. Чи чуєте ви нас? Бо я поки вас не чую. І я вже вас тепер чую. Підсумки року ми, власне, підбиваємо. Тривожні є новини з приводу того, що Росія досі не відводить свої війська з наших рубежів. Соціологи дають свою статистику опитаних, хто готовий зі зброєю в руках при необхідності йти боронити нашу територію, наші рубежі. Власне, хочеться почути від вас, як від людини військової, наскільки сьогодні українська армія регулярна, резервісти, силові формування, флот, наскільки в цілому сьогодні ми готові дати ворогу по зубах? Безумовно, є різниця між нашою готовністю 2014 року і в цьому році. Потенціал зріс самих Збройних сил України, державних структур силових, але згідно з законом про національний спротив, ми визначаємося, що суто Збройні сили – це є основою оборони нашої держави. А оборону здійснювати буде в цілому державні всі структури приймати участь і наше суспільство, наші громадяни. Для цього їх треба готувати, безумовно. Є відповідні складові, визначені цим законом. Це не тільки територіальна оборона, а рух опору і третій елемент – підготовка громадян до цих дій. З урахуванням тих обставин, що ми просуваємося вперед, згідно світових, європейських підходів, розвинутих країн відносно гендерного підходу, а також доцільності організації супротиву національного ворогу, ми залучаємо всіх громадян. І тому останній 313 наказ міністра оборони, він визначає, продовжує, розширює дії попереднього наказу по розширенню, скажімо, професій, які потрібно для того, щоб А я ще ось про що. Знаєте, зараз багато говорять про те, що зірване, невиконане у нас державне оборонне замовлення, що у нас є проблема зараз з технікою. Дехто каже, що не виплачується зарплата взагалі військовикам. От тут, наскільки багато політики в цих речах, наскільки багато нагнітання, наскільки реально правда і є виклики, перед яким ми сьогодні не можемо їм дати ради? Відносно грошового забезпечення були затримки, зараз це усунено декілька місяців тому. Ну, в першу чергу це стосувалося доплат, які передбачені законодавством і які були усунуті. Відносно державного оборонного замовлення, воно по коштам виконувалось і в цьому році, і попередньо повністю. Але питання... Недоліки полягає у тому, що ті підприємці, які були неспроможні виконати завдання, ці кошти перекидували на інше. Тобто у нас в розвідку співпраця вновь сформоване Міністерство стратегічної промисловості з віце-прем'єром, бачите, з роботи з Міністерством оборони. Оскільки цієї злагодженої роботи не вийшло, було змінено, як відомо, і керівництво Міністерства стратегічної промисловості, так, і Міністерства оборони. Так. І зрозуміло, що у нас доля сучасних озброєнь поки ще в Збройних силах досить низька, до оптимістичним підходом до 20%, і це відрізняється, наприклад, зі Збройних сил, на жаль, Російської Федерації, де ця доля 65-75%. Тобто Путін займався всі свої 20 років тим, щоб розвивати свої Збройні сили. А ми до тих пір, поки не почалася війна, виділяли на Збройні сили 1% від валового внутрішнього продукту, а це означає режим повільного вмирання цієї структури в будь-якої державі, в тому числі, на жаль, і у нас. Дякую дуже, пане Ігоре, що ви доєднались. Так, я дуже дякую. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 2006-2010 років, до нашої розмови доєднувався.